Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про фестиваль-конкурс «Безпечна громада». В нашій студії начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та співпраці з правоохоронними органами виконавчого комітету Слобожанської селищної ради Олександр Дайнеко та заступник начальника головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Едуард Горбачов. Олександр Дейнеко, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та співпраці з правоохоронними органами виконавчого комітету Слобожанської селищної ради. Закінчив Дніпропетровський державний аграрно-економічний університет за спеціальністю гідротехнік-дослідник. Учасник програми США з обміну досвідом «Відкритий світ». Координатор спільного проєкту «ЗІСТЕЙ Добре», як правильно поводитися з твердими побутовими відходами. Хобі – баскетбол та волейбол. Життєве кредо – хочеш щось змінити – почни із себе. Едуард Горбачов, заступник начальника головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту, на службі з 1988 року, магістр державного управління, хобі – подорожі. Олександре, Едуарде, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Тож, зараз триває прийом заявок від всіх українських громад для участі у відкритому онлайн-фестивалі-конкурсі «Безпечна громада». Мета – привернути увагу громад до питання розвитку безпечного середовища на місцевому рівні. Захід організовує Слобожанська селищна рада. Олександр, розкажіть, от взагалі, що це за такий фестиваль? Що мають надсилати вам ось ці з заявками разом ось ці громади-учасники? Коротенько про це, а потім далі будемо говорити. Добре, дякую. Отже, основна мета цього конкурсу – це обмін досвідом між громадами у сфері створення безпечного середовища в громадах. Тож, для участі в конкурсі не треба усього-навсього подати заявку на участь та підготовити короткий відеоролик, тривалістю не більше 10 хвилин, про безпеку у вашій громаді. Тобто це може стосуватися стану створення системи цивільного захисту в громаді, стану пожежної безпеки, стану правоохоронної безпеки, тобто це профілактика правопорушень та охорони громадського порядку. Ну і також при виборі переможців конкурсу буде враховуватися і показник стосовно якості монтажу даного відеоролика. Оце от самі основні вимоги. Зрозуміло. Але мають приймати участь саме ті громади, вже де реалізовано саме проєкт, і громада може сказати, що вона створила безпечне середовище, так? Або хоча б якусь частину, так би мовити. Кожна громада вбачає свій напрямок розвитку щодо створення безпеки у своїй громаді. Це означає, що кожна громада має можливість прийняти участь, адже немає якихось жорстких рамок для кожної громади. Якщо в них гарно розвинута пожежна безпека, це добре. Ми чекаємо від вас заявки. Якщо це правоохоронна безпека, також це дуже добре. Просто якщо у відеоролику будуть враховані усі ці три напрямки, то шанс громад здобути перемогу буде значно більший. Зрозуміло. Едуарде, яким чином ДСНС України приєдналося до цього конкурсу? В якості кого? Безпосередньо до цього конкурсу ми приєдналися в якості учасників журі, які будуть допомагати оцінювати ті ролики, які будуть надіслані громади з усієї України. І на це запрошення Слобожанської об'єднаної територіальної громади ми стали задоволенням, адже питання безпеки – це, мабуть, те, що починається життя громадян. Так,
Це те, що дуже важливо. Допомогу громадам у формуванні безпечного середовища надає програма «Юліт з Європи», яка стала партнером Слобожанської громади у проведенні саме цього всеукраїнського фестивалю «Безпечна громада». Зараз з нами на зв'язку керівниця Дніпропетровського регіонального офісу програми «Юліт з Європи» Олена Тертишна, яка розкаже про те, як громади навчають формувати безпечне середовище та взагалі про ідею цього фестивалю. Давайте подивимось. Децентралізація суттєво змінила якість інфраструктури територіальних громад. Отримавши повноважені фінансові ресурси, громади на сьогодні розбудували освіту, охорону здоров'я, соціальний захист. І все це свідомо вплинуло на наступний напрямок роботи, якими сьогодні опікуються територіальні громади – це створення безпекового середовища для життя мешканців територіальних громад. Саме тому програма «Юліт з Європою» дуже велику увагу приділяє навчальним заходам працівників органів місцевого самоврядування територіальних громад щодо формування безпечного середовища та організації роботи центрів безпеки, добровільних пожежних команд. А також ми підтримуємо впровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади». Зокрема, у Дніпропетровській області громади Дніпропетровщини отримали допомогу від програми «Юліт з Європою» щодо створення добровільних пожежних команд і відвідали Республіку Польщу для того, щоб вивчити досвід діяльності гмін у цьому напрямку. Але робота громад продовжується. І ось, наприклад, Слобожанська громада, взявши участь у навчальних заходах, які пропонувала програма «Юліт з Європою», сьогодні виступила ініціатором проведення всеукраїнського фестивалю, онлайн-фестивалю «Безпечна громада», метою якого якраз і стане презентація кращих практик роботи територіальних громад усієї України щодо формування в громадах безпекового середовища. Олександре, тож питання безпеки людини в сучасному середовищі сьогодні є як ніколи актуальним. І Слобожанська громада, вона вже реалізувала декілька проєктів, завдяки яким її територія стала безпечніше, так? Так, звісно. Розкажіть, будь ласка, про ці проєкти. Ну, саме перший такий і вагомий проєкт для нас був будівництво центру безпеки, де на його базі було створено місцеву пожежну команду, яка на той час нараховувала 15 осіб, зараз вже штат збільшено до 30 осіб. Ці хлопці виконують функції з гасіння пожеж на території громади та можуть залучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. За час їх діяльності кількість пожеж, якщо аналізувати за аналогічний період з 2019 по 2020 рік, зменшилась на 14,5%. Ось тому це був саме перший наш важливий крок у плані пожежної безпеки. А вже в 2019 році наша громада прийняла участь у проєкті головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області «Поліцейський офіцер громади», згідно якого ми отримали можливість залучити до нашої громади поліцейських офіцерів громади. Крім того, що вони несуть службу на території громади і обслуговують тільки наших мешканців, з питань охорони громадського порядку, там, на профілактики правопорушень, вони також отримали за цим проєктом безкоштовно за рахунок інвесторів з інших країн, просто я не пам'ятаю саме, що це були за інвестори, три машини, це Renault Duster, кросовер з повним обладнанням для виконання їхніх службових обов'язків. Тому вони зараз навіть можуть контролювати стан безпеки дорожнього руху на території нашої громади, вони цю функцію у нас от насправді і виконують. Тому це був наш другий великий шаг. Ну і третій шаг, який ми реалізовуємо совмісно з головним управлінням ДСНС, це розвиток системи цивільного захисту в громаді. Адже головне управління ДСНС є контролюючим органом, виконуємо їхні рекомендації, накази і намагаємося відповідати всім нормативно-правовим документам у сфері цивільного захисту. Едуарде, розкажіть, будь ласка. Я, мабуть, ще додавлю до свого Сашка, що в їхній громаді реалізовано ще і система оповіщення.
Що це за система, розкажіть, Едуарде? У нас зараз не система оповіщення реалізована, а ще ми розробили проєкт з будівництва системи оповіщення, яка у майбутньому буде збудована. Ну, ми плануємо почати будівництво у цьому році, кошти вже закладені, але, як то кажуть, ну, то ще плани. Ось сам принцип цієї системи в тому, що вона буде під'єднана до регіональної системи оповіщення, і вона буде транслювати сигнали «Увага всім» та інші звукові повідомлення у разі виникнення якоїсь конкретної надзвичайної ситуації. Тобто, якщо це евакуація, це одне повідомлення, якщо якесь там так. Якась натхненна загроза, це друге повідомлення і так далі. Тобто оповіщення населення ми зараз ставимо на перше місце, адже чим раніше населення отримає сигнал об евакуації, тим ефективніше будуть наші заходи з рятування життя та здоров'я наших мешканців. Едуарде, розкажіть, будь ласка, яким чином управління ДСНС України у Дніпропетровській області приєднується і допомагає реалізовувати ось такі заради безпеки проєкти в громадах? Тобто громади, коли готові, вони звертаються до вас? Чи як проходить ось ця комунікація, організація, співпраця? Безпосередньо ми спілкуємося постійно з усіми керівниками громад, з депутатським корпусом в громадах. Проте і пропагандуємо заходи безпеки, які необхідно, адже децентралізація направлена була перш на що? На те, щоб послуги наблизити до мешканців. І послуги в сфері безпеки – це також те, що необхідно бути надано будь-якому громадянину України на її території. Тому ми про це постійно балакаємо. От, і ми дуже задоволені, коли ми знаходимо спільну мову, і громади приходять до того, щоб створювати, підвищувати рівень безпеки і створювати на своїй території такі центри безпеки, створювати місцеві пожежні команди. На сьогоднішній день їх в області таких функціонує вже 23 місцевих пожежних команди, які рятують життя і рятують майно на території своїх громад безпосередньо і виконують такі функції. От. А ми зі свого боку допомагаємо як методично, підказуємо, як це правильно зробити, як це краще зробити, так і в межах можливості ми надаємо пожежні автомобілі для використання. Ті, які знаходяться поза штатом головного управління, є така можливість, ми надаємо в користування цим місцевим пожежним командам. Місцеві пожежні команди – це саме якісь активісти громади? Це люди, які самостійно зголосилися чи ні? Яким чином вони набираються? Місцеві пожежні команди – це комунальні підприємства безпосередньо громади, це сили і засоби громади, які готові до реагування і до виконання майже будь-яких завдань у цілодобовому режимі. Тому ми постійно й кажемо, що крім того, що це безпека громади, це наші помічники в рятуванні і в гасінні пожеж, це безпосередньо, перш за все, це сили і засоби громади, які керуються громадою, які виконують також завдання, які ставлять їм громади. Тому це дуже важливий інструмент насправді, і якщо їм правильно користуватися, він приносить дуже багато користі громаді. Скажіть, яким чином набираються ось ці місцеві пожежні команди? Це громада підбирає людей, так? І так. Потім ви маєте можливість їх навчати, так? Так. Не просто маємо можливість, ми проводимо їх, вони проходять навчання в нашому... Теоретичні і практичні, так? Так, тобто це такі собі тренінги. Є спеціальна державна програма по підготовці цих людей, вони отримують посвідчення про те, що пройшли навчання, і що вони здобули безпосередньо професію пожежний. Можливо, Едуард розкаже, от є таке формулювання «комплексна система безпеки нового покоління в громаді». Так? От що вона має включати в такому найкращому вигляді? От до чого мають прагнути всі громади? Можливо, ось так трохи розкажете. Краще звучить фраза, тим більше можна про неї розказувати.
Тому комплексна система громади, безпеки громади – це, мабуть, складова, яка складається з багатьох складових, які безпосередньо, в тому числі пожежна безпека, техногенна безпека, безпека у сфері кримінальному, да? Тобто це і те, що стосується національної поліції. І нам, мабуть, не забуваємо сюди і екологічну безпеку, і безпосередньо охорону здоров'я. Тобто про це можна балакати, мабуть, дуже довго і казати. І кожна громада повинна десь гармонійно розвивати всі ці складові, і тоді, мабуть, отримає саме оту ідеальну систему безпеки. Олександре, тож давайте повернемось до фестивалю. Що на сьогодні? Від кого приймаєте заявки? До якої дати? Які умови участі саме в цьому фестивалі? Ми приймаємо заявки до 30 квітня включно. Також до 9 травня ще приймаються відеоролики. Ми вирішили на процес створення відеоролику виділити більше часу, адже це процес ємкий, творчий. Тому ще вистачає часу громадам, щоб зняти гарне відео про безпеку у їхній громаді. Далі з 10 по 17 травня, тобто 7 днів, буде триватиме онлайн-голосування в номінації «Приз глядацьких симпатій». Тобто глядачі, звичайні там, та мешканці громад, на мешканці України будуть обирати найкращий відеоролик шляхом голосування через платформу YouTube. Там у нас створений YouTube-канал, він так і називається «Безпечна громада». І коли йде голосування, ми визначаємо переможця, і далі вже з 18 по 22 травня переходимо до процесу вже оцінювання журі. Журі в нас складається з 5 осіб. В нас 2 представники з головного управління ДСНС у нашій області. Один з цих членів – це Едуард Васильович. Далі у нас є представники з Національної поліції також області, представник з управління цивільного захисту Дніпропетровської обласної державної адміністрації та виконавчий директор Асоціації громад також у нас присутні в журі. І ці 5 чоловік засідають і обирають вже переможців у номінації гран-прі перше, друге та третє місце. Зрозуміло. Переможців яким чином обирати будуть? Не лише по якості знятого відео змонтованого, звісно, 100%, щодо звісно. Якості реалізованих, напевно, проєктів безпекових громад. Так, як вже і казав раніше, кожен відеоролик буде оцінюватися по 4 напрямкам. Один вже я озвучив – це монтаж самого відеоролику, звук, якість монтажу і так далі. Друге – це створення системи цивільного захисту. Це дуже широкий спектр функцій, тому тут вже громад є, де, як кажуть, розгулятися. На третій пункт – це стан пожежної безпеки. І четвертий пункт – стан на правоохоронної безпеки. Тут також багато чого можна розказати про свої громади, тому запрошуємо всі громади України до участі у нашому конкурсі. Зрозуміло. То всі відеоролики будуть на YouTube-каналі, там, де можна їх продивитись. Так. Ну, я так розумію, що, в принципі, вам будуть направляти саме ті відеоролики і ті громади, там, де є чим похизуватися в плані безпеки. Так? Це ж не про мрії, не про цілі, це вже про реалізовані проєкти. Звісно, так. Може, на сьогодні вже є якась кількість отриманих заявок, отриманих відеороликів, і наскільки активно громади приймають участь вже в фестивалі? Зараз ми отримали 7 заявок на участь та 3 відеоролика вже, але знову ж таки, я думаю, що основна кількість громад буде залучатися до конкурсу під самий кінець, як це завжди буває. Ось. Всі чекають дедлайну, так? Дедлайну, так. То, може, хочуть краще оцінити свої можливості, краще підготувати відеоролик. Причин може бути багато.
Ось. Ну, а відеоролики зараз, як і сказав, є до трьох громад вже. Вони одразу писали і анкету, і відеоролик. Але на правилах конкурсу не заборонено спочатку писати анкету, а до 9 травня вже можна прислати і відеоролик про свою громаду. Як, куди надсилати, де вас знаходити? Сторінка Facebook, сайт, в Фейсбуці сайт чи електронна пошта? Анкета, заявка направляється на електронну адресу безпечна.громада@gmail.com. Усі посилання є на інформаційних ресурсах у сторінках Facebook нашої громади, у наших партнерів «Юліт». Також ми робили новину через «Укрінформ» та є новина на сайті децентралізації. Тобто, ну, інформаційних ресурсів для цього то вистачає. Ну, якщо якась громада не змогла знайти такі посилання, запрошуємо на офіційний сайт Слобожанської селищної ради. Там є і анонс про початок конкурсу, і вся необхідна інформація щодо умов участі. Там є і анкета. Тобто все, що необхідно, ви зможете знайти на нашому офіційному сайті. Зрозуміло, дякую вам, Олександре. Едуарде, розкажіть, будь ласка, наскільки залучається активно населення звичайне, от саме для того, щоб реалізувати проекти безпеки в своїй громаді, наскільки от саме зараз більше замислюється про це? Чи, можливо, є у вас якісь такі навчальні заходи чи тренінги для звичайних людей, так, щоб показати про важливість саме цього? Ну, створення безпечних умов життя в громадах. Там, мабуть, конкурс, який оголосила Слобожанська громада, це також буде часткою цієї пропаганди безпечного життя і безпек в громадах. Отже, я повторюся, що ми постійно спілкуємося і в першу чергу, мабуть, з тими, хто завтра змінить наше покоління, так? Ми працюємо і в дитячих садочках, і в школах, і з громадами, от, з пропагандою безпечної життєдіяльності. Також в області для більш високого рівня у нас і функціонують навчальний центр безпеки життєдіяльності, де, до речі, усі керівники повинні проходити навчання з цивільного захисту для того, щоб розуміти, що і як робити в своїх органах влади і на підлеглі на території. Отже, що вам скажу? Мабуть, ось цей конкурс, це буде такий, мені дуже приємно, що саме Дніпропетровська область, да, черговий раз запровадила ось такий захід, який дасть поштовх ще, мабуть, по всій Україні, десь для обміну досвідом і для розвитку безпеки в житті і діяльності. До речі, Олександре, це вперше такий конкурс створили в Україні? Або вже десь такого щось, таке щось на кшталт безпечної громади фестивалю відбувалося? Чесно кажучи, я не моніторив стосовно таких конкурсів, аналогів в Україні, але знаю, що були подібні тезиси у програмах «Безпечне місце», ну, там «Безпечна громада», «Безпечне місто», вибачте. Тож суть цих програм, може навіть конкурсів, полягала в тому, що на території населених пунктів створювали системи відеоспостереження, системи відеофіксації для профілактики правопорушень. Тобто, скажіть, будь ласка, в Слобожанській громаді чи створено ось цей проєкт, реалізований щодо відеоспостереження? В нас проєкт цей ще не реалізований, ми розпочали його реалізацію. У нас є програма, так і називається також «Безпечна громада», стосовно якої у нас у всіх населених пунктах розміщуються камери для відеофіксації. Вони вже не один раз нам стали в нагоді, ну не нам, а правоохоронним органам, коли сталося якесь там правопорушення, приходить посадова особа цих правоохоронних органів і просить показати те місце скоєння злочину, щоб встановити, хто був злочинцем або постраждалим у тій чи іншій ситуації.
Ми повертаємося до вашого питання. Да? Комплекс та система безпеки – це ось ще одна складова, так? Яка може бути реалізована в громаді, в місті і повинна бути, мабуть, реалізована. Да? Так, звісно. Навіть от поліцейський офіцер громади, якось ми проводили в цій студії інтерв'ю з одним з поліцейських офіцерів громади, до речі, Новоолександрівської громади Дніпропетровщини. І от саме філософія, мабуть, таких поліцейських – це таке наближення до людей, так? Це поліцейський, який роздає свої візитівки зі своїми контактами особистими. Це той поліцейський, який створює навіть чат в месенджері, там, де кожна людина може повідомити його про якусь небезпечну обставину в громаді. Ну, і це, як на мене, це дуже добре, що є такі, так би мовити, методи і проекти для реалізації. Дякую вам дуже, бажаю успішної реалізації от саме цього фестивалю. І будемо ще раз запросимо, давайте, Олександре, до участі в цьому важливому фестивалі. Так, ми ще раз запрошуємо всі громади прийняти участь у нашому конкурсі, адже у нас головна мета цього конкурсу – не вивити переможця, а в першу чергу це обмін досвідом. Обмін досвідом у будівництві безпечного середовища в громадах. Я впевнений, що у кожному з нас є що розповісти і що показати. Тому буду радим усім громадам. Чекаємо на ваші заявки. Так. Приймайте участь у фестивалі конкурсу «Безпечна громада». Так. А ще краще, приймайте участь у створенні систем безпеки у своїх громадах. Створюйте їх, розвивайте, і хай ваше життя буде безпечним. І якщо потрібно, звертайтеся за підтримкою, співпрацею і про допомогу до ДСНС України. Так, звісно. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!